секрету. Класний, смачний бізнес. Зараз, пан Кринко, секунду, пані Ірино, як ви бачите цього документа, і справді його зараз дуже багато критикують, утім, ну, фактично, обіцяли нам цю деолігархізацію усі кандидати на пост президента, усі політичні сили, які до Ради балотувалися. А в 14-му році скільки про це говорили? Багато дуже про це говорили, але, ну, віз якось залишався на місці, так? Ну, принаймні, ініціатива зараз ось така є у вигляді якогось законодавчого документу, проєкту закону, так? А що вас насторожує в ньому? Ну, як я його бачу, я його дійсно роздрукувала, я його навіть почала читати і потім себе зловила на думці, що ще з червоною ручкою. Ну, справді, емоції... Виправляли помилки просто громадські. Ну, таке в мене щось вийшло різне, тому що справді багато і думок, і багато емоцій. І, до речі, я от звернула увагу на те, що сьогодні на багатьох інформаційних каналах якраз обговорюється топова тема, але тональність цього обговорення, вона така комічно, іронічно, саркастична, жартівлива, ну, в залежності від, напевно, якоїсь акценту. Прокуркулювати будуть багатіїв, знаєте? Так, і про це теж йшлося. Тому, насправді, я думаю, що життя цього документу буде недовгим, легким і якось так хоч відійде. На 10 років там написано, він має. Ще не факт, що він не буде ухвалений саме в такому вигляді. Тепер щодо самої ідеї. Безперечно, побороти олігархічну систему – це справа честі. І це треба робити, але в даному законопроєкті цього немає. Є питання про те, хто такі олігархи, які критерії, але от про систему і систему корупції, от якраз тут нічого немає. Тому я думаю, що це буде боротьба з персоналіями, з конкретними, напевно, людьми. Я не впевнена, що з однією, а з окремими людьми, але не системою. Тому це перше, що, ну, от в мене виникає цілу низку запитань. Друге, на що я звернула увагу, це те, з якою метою, власне, чи тільки побороти олігархів, чи все ж таки ще якась мета переслідується. І оскільки тут великий такий акцент зроблений на медіа, я так і думаю, що поруч із зачисткою олігархів, ну, тоді, коли готується зміна поколінь, бо ж на зміну одних мають, напевно, очевидно, прийти інші, бо ж свято міста пусто не буває. Все-таки медійне середовище має відіграти велику роль, і для президента у майбутньому це дуже важливо, яким буде оцей медіа-контент. От, і хто буде впливати на цей медіа-контент? То якщо от вже не буде цих олігархів, які напряму десь там корелюють з медіа-майданчиками і можливостями, то відповідно лишиться тільки той один, про якого от пані Вікторія говорила, який матиме і повноваження, і впливати, і можливості впливу на медіа. В такому вигляді проект закону за майбутнє буде підтримувати? Тому що, як правило, ваша група голосує в унісон з «Слугами народу» за багато документів, і фактично є таким допоміжним крилом, яке дає їм голоси, які їм не достають. За такий проект закону ви б голосували на «Зеленку»? Ну, дивіться, ми дійсно за багато ініціатив гарних голосуємо, особливо, якщо це стосується соціальної сфери, культурної сфери і багатьох інших. В даному випадку ми ще групою не обговорювали, тому що документ лише з'явився. Але, знову ж таки, багато аспектів даного законопроекту, ну, викликають у мене уже застереження. Я думаю, що і у наших юристів щодо правочинності, вони будуть викликати застереження. Ми будемо обговорювати, приймати рішення. Я не виключаю, що ми будемо подавати альтернативний, або правками це будемо все регулювати до другого читання. Як ми, зрештою, це робимо. Ми практично до багатьох законопроєктів готуємо правки. Вони не завжди ухвалюються, підтримуються, але, ну, ми принаймні декларуємо свою позицію.